До нашого ефіру долучається Андрій Ангутник, член Центрального штабу опору Львова, волонтер Легіону Свободи, і поговоримо з ним про ситуацію на Львівщині і допомогу фронту. Пане Андріане, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава! От ми щойно побачили сюжет Вікторії Балицької про те, що у Львівській області, у Львові, на нашу перемогу працюють, ну, якщо не всі, то більшість, і дорослі, і діти, і переселенці. Ну, от, а взагалі, Львів з початку війни є найбільшим гуманітарним хабом. Розкажіть, будь ласка, які зараз задачі волонтерів? Що змінилося от за ці 5 місяців війни? Ну, Львів насправді є найбільшим волонтерським хабом, я думаю, не тільки в Європі, а можливо і в світі зараз на сьогоднішній день. Що змінилося? Змінилось, ми вже багато чого зрозуміли, що більш потрібно якраз бійцям на передовій, тому що, ну, не можна сказати, що був хаос, але насправді всі на початку не розуміли до кінця, що найважливіше, що найбільш потрібніше і для передової, і для з перших днів вже були в нас території, які постраждали від орківської навали. Тому в перші дні львів'яни виносили все з дому, купували все, що можливо, відправляли, допомагали всім, хто звертається. Насправді підтримуємо і зараз всіх, хто звертається і допомагає, тому що щодня звертаються практично волонтери зі всіх куточків України, які в інших областях на місцях також підтримують і бійців, і відновлюють все по Україні, це що постраждало від перших місяців навали. Але тепер ми вже цільово розуміємо, що потрібно для бійців, які на передовій, для спецпризначенців. Є якісь технічні моменти і з технічним обладнанням. Це стосується там якісь тактичне щось, наушники, рації, тепловізори. Спочатку купували різноманітні автомобілі, які тільки можливо було, їх самі бронювали різноманітними металами, відправляли хлопців, але тепер вже з часом ми вже розуміємо дуже багато нюансів, де потрібні турнікети, всі, що на передовій, нас всі підрозділи, з якими співпрацює волонтерський штаб Легіону Свободи, цей батальйон Свободи, інші підрозділи, всі в першу чергу мають бути забезпечені. Лікар в підрозділі має мати спеціальну медичну аптечку зі всім необхідним. Кожен боєць має мати мінімум 2, бажано навіть і 3 турнікети. Всі, хто на передовій, мусять мати наушники, окуляри. Ну, першочергово це було і бронежилети, шоломи, змінна військова форма. Ті, хто на передовій, мусять мати обов'язково енергетичні батончики, напої, якісь там, де вони, якщо заступають на якесь бойове чергування, на якийсь довгий період часу, щоб вони могли підкріпитися. Армія на сьогоднішній день, ми розуміємо, вся передова вже забезпечена хоча б продуктами харчування, товарами першої необхідності, не так, як було на початках. І спочатку це все робили львів'яни своїми силами, потім було дуже багато допомоги, зв'язувалися зі своїми друзями, товаришами, партнерами по бізнесу зі всіх країн світу, і це все організовували, переправляли в основному в Польщу, з Польщі це все організовували, транспорт доставляли до Львова на гуманітарних складах, це все сортувалось, перебиралось, і вже тепер цільово відправляється там, де воно необхідно. Зараз, можливо, вже трошки змучились наші іноземні партнери вже від війни, вони подумали, що війна вже закінчилась десь частково. Добре, що зараз є великий, ми бачимо, наплив зброї, яка йде на Україну, нашим бійцям вже стає легше. Ми розуміємо, що кому де потрібно, ми це все формуємо, відправляємо. Тепер, скажімо так, ми вже наддосвідчені волонтери і допомагаємо якраз бійцям на передовій, підтримувати їм насправді всім тим, що їм необхідно. І на сьогоднішній день, я думаю, що, напевно, завдяки Львову в тому числі, наші хлопці себе там вже почувають надійно, впевнено і з тим, що їм необхідно.
Ну, крім того, Львів живе як надійне тилове місто, і у Львові щодня далі прибувають евакуаційні потяги, в яких сотнями приїжджають і поранені, покалічені бійці, і люди, які страждають від навали, де зруйновані їхні будинки, приїжджають до Львова. Львів і далі продовжує всіх розміщувати, розселяти, тепер забезпечувати ще й роботою. Далі продовжують відкриватися, будуються тимчасові помешкання для вимушено переселених осіб. Будується зараз таке нове містечко для вагітних і жінок, які вже народили у Львові, чи збираються зараз народити у Львові. Також працює у нас, ми започаткували таку реабілітаційну програму «Незламні», і є в планах, готуємося для того, щоб зробити національний реабілітаційний центр, тому що зараз є практично в всіх шпиталях і лікарнях міста знаходиться багато поранених бійців, і це от цього тижня відвідував дві лікарні, також привозили все їм необхідне. Там маємо контакт зі всіма керівниками медичних закладів і зорганізовуємо якраз всі потреби, щоб задовільнити, щоб вони себе почували максимально комфортно у Львові. Також Львів готується до опалювального сезону, тому що ми розуміємо, що якраз ті люди, які перебувають у Львові і будуть перебувати і в зимовий період, вони мають бути в надкомфортних умовах і себе почувати як вдома, тому що всі, хто прибувають у Львів, всі переселенці, вони прибувають додому. І тому тут для них стараємось зробити і організувати все надкомфортне, щоб вони себе насправді відчували як вдома у мами. Ну, одна з найважливіших задач, чим займається зараз міська влада, це підготовка до шкільного сезону. Ми, можливо, і не вигадуємо якийсь ровер, так би мовити. Є практика такої країни Ізраїль, яка вже багато років перебуває в стані війни. Щось подібне таке відбувається у Львові. Є якісь, дякуючи Збройним силам України, якісь нечасті прильоти, але практично щодня останній час ми бачимо повітряні тривоги, і вже всі усвідомлюють і розуміють, що це насправді є небезпека, і тільки повітряна тривога, відразу потрібно йти в бомбосховище. І так ми зараз почали говорити за шкільний рік, який буде розпочинатися вже буквально за місяць часу. З міського бюджету виділено 48,5 мільйонів гривень для ремонту і відновлення бомбосховищ в школах. За червень місяць перевірені були, проаналізована ситуація в всіх бомбосховищах, в шкільних, дошкільних навчальних закладах і навчальних закладах міста Львова бомбосховищ. 84% мають бомбосховища, і в них проводяться зараз ремонти, капітальні ремонти. До 1 вересня в них все буде готово. В тих 16%, де немає бомбосховищ, дошкільних навчальних закладах чи навчальних закладах, ведуться перемовини з різноманітними приватними чи комунальними установами про те, щоб школярі, якщо буде повітряна тривога під час навчального року, щоб вони могли переховуватися і проходити якраз в захищені місця, тому що, як показує практика, очне, заочне навчання – це все гаразд, але діти мають бачити живого вчителя перед собою, це краща комунікація, і тому в нас заплановано все-таки повноцінний навчальний процес з 1 вересня. І кажу ще, що нагадати Ізраїль, то там іде постійний практично навчальний процес, де час прильоту ракети, і всі діти це знають і проводяться постійні навчання. Є такі райони, де вони навіть не хвилина, а 20 секунд. Ми ж все-таки, на жаль, у нас обмежений ефірний час. Змушені з вами прощатися. Дякую вам за таку об'ємну, змістовну відповідь. Гарного вам дня. Слава Україні. Героям слава. Це був Андріан Гутник, член Центрального штабу опору Львова, волонтер Легіону Свободи.